У селі Підгайці, що під Луцьком, урочисто відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. Це 2259-й монумент великого кобзаря у світі. Пам'ятник освятили представники волинського духовенства. Ідея встановити у Підгайцях скульптуру відомого українця виникла кілька років тому, каже сільський голова Юрій Семенюк. Монумент обійшовся у 300 тисяч гривень. Його зробили за гроші сільради і місцевих благодійників. Я думаю, що буде він стояти набагато довше. Ну, я думаю, на віка. Ми тут не шкодували ні бетону, ні арматури. Там зроблено так, якось по-дорослому. Скульптор Михайло Шумський над пам'ятником працював більше півроку. Це перший у його роботі Шевченко з полімеру. Я з великою вдячністю до Юрія Михайловича, до громади, що мені довірили таку роботу, бо, в принципі, з таких великих робіт це моя одна із перших. Ні, я працював за кордоном, у мене були різні замовлення, але, власне, такої відповідальності в мене ще не було. Під час відкриття говорили про значення Тараса Шевченка і його творчості для українців. Але більш суттєве питання, чи ми пам'ятаємо, що писав Шевченко, і від чого він нас застерігав. Так, він філософ, так, він поет, але він і пророк. Він казав правду, він боровся за правду, він казав щиро. Активіст Сергій Теліпський бачив 1200 пам'ятників Шевченку в різних країнах світу. Саме він визначив порядковий номер Підгайцівського монумента. Також він розповів, що це село восьме серед волинських, де є пам'ятник Тарасу Шевченку в повний зріст.